Високі ноти. Колективи обласного музичного коледжу, переможці творчих конкурсів, всеукраїнських і міжнародних фестивалів. Оркестр народних інструментів імені Дмитра Ілліна вітає вас із прийдешніми святами. Будьте здорові! Будьте щасливі! Будьте натхненні! Вокальна хорова родина Криворізького обласного фахового музичного коледжу вітає вас прийдешніми святами. Зичимо вам музичного щастя, вокального здоров'я і хорової наснаги.